Змагання в останній день березня організували в боксерському клубі «Отаман Сміла». Приурочили їх до другої річниці спортклубу. Випробувати себе та продемонструвати силу волі, витримку та спортивну майстерність на ринг вийшли більше 30 вихованців клубу. За них цього дня вболівали рідні та друзі, а тренери давали незамінні настанови. Доки молодші спортсмени виборювали мріяну перемогу на рингу, старші наполегливо готувалися до поєдинку з суперниками. Надихали юних вихованців спортклубу «Отаман» фото відомих боксерів, котрі вже досягли спортивних вершин на Олімпі боксу і залишаються гідним прикладом для юних смілян – Бернарда Хопкінса, Джефа Лейсі, Рональда Райта та інших. Хтось з юнаків намагався здолати супротивника натиском, хтось обирав техніку захисту, але так чи інакше кожен ішов до перемоги. Хлопці демонстрували на ринзі і характер, і красивий бій. Було чимало і кульмінаційних моментів, що змушували вболівальників затамувати подих. То, щоб наработано було на тренуваннях, вони сьогодні показували, у кого краще, у кого хуже. Над ошибками будемо працювати. Кому-то виносливості не вистачало, тобто треба себе розвивати, кому-то техніки не вистачало. Ну, а хтось просто задумався, що в цій житті не так. Тому вони будуть на тренуваннях більше працювати, більше будуть віддаватися, це вже якби... Это мы проходили, это видели. То есть они сами для себя сделают выводы и станут сильнее однозначно. Для юнаків, котрі лише розпочинають свій спортивний шлях, участь у таких змаганнях – незамінний і вкрай необхідний життєвий досвід, наголошує засновник клубу «Отаман Сміла» Дмитро Рибалко. Это в первую очередь опыт. Выйти, заниматься в зале – это одно дело, а выйти в ринг – это другое. Это как бы преодоление своего страха. То есть ребята, которые уже выступили хотя бы раз, они уже на голову, на две выше, чем все остальные. Это для них важно. Внутриклубные соревнования – это подготовка для следующих соревнований. Чемпионат области, чемпионат Украины. Я думаю, что осенью мы хорошо выступим.